Вихідними на Закарпатті відбувся щорічний 25-й ювілейний фестиваль гумору КВН в Кушниці. Вже 15 років поспіль захід проводиться як всеукраїнський. Мета фестивалю – розбудити повагу до гумору, до творчості, до сцени від молоді, яка вже з маленьких, з тих діточок, придивляється до артистів і пробує свою сцену. Великим плюсом є приїзд інших команд, які дають новий імпульс, нові ідеї, новий взірець для гумору. Зірками фестивалю стали відомі українські коміки, учасники «Дизель-шоу» Євген Сморигін, Марина Поплавська та Єгор Крутоголов. Його напиватися, і я поняла, це буде мене домагатися. У щирості та простодушності закарпатців гумористи переконались на власному досвіді. Те, що тут дружня завжди публіка, дуже доброзичливі люди закарпатці, це взагалі. І гостинні, надзвичайно добрі, посмішки. Також хедлайнером заходу був Вадим Мечковський, більш відомий як Дядя Жора. На Закарпатті він не вперше, але красою краю захоплюється щоразу. Я завжди трошки прозріваю, скільки багато гарних місць є в Україні. І ще от ми там приїжджаємо постійно, то якісь там озеро, то якийсь там ще кусочок в лісі, то ще якась територія, то якісь комплекси. В общем, на Закарпатті круто. Постійні учасники фестивалю – команда із Мукачева. Хлопці кажуть, атмосфера, яка тут панує, дозволяє не лише виступити, а й насолодитися закарпатським колоритом та добре відпочити. Знаєте, як то кажуть, добре поєднувати приємно з корисним. Саме цей випадок є якраз цим. Це і робота, можливо, і приємно з корисним. У фестивалі також брали участь команди із Маріуполя, Ільчача, Львова, Магарич, Ужгорода, Тяпляп, Чернівці, Торнадо Люкс та інші. Проте закарпатські команди вражали місцевим гумором. Закарпатський гумор, він специфічний і він дуже смішний для закарпатців. Він дещо екзотичний, він дещо цікавий і має свого споживача. Як кожен продукт, він має свого споживача. Я дуже сподіваюся, що наші гумористи вийдуть на якийсь певний рівень і завоюють всі сцени в Україні. Окрім гумористів, на фестивалі виступали і відомі співаки. Учасник «Голос України» Іван Пилипець та фіналісти «Україна має талант» гурт «Double Life». Тепло насправді тим, що як класно команди грають. І вже з року в рік ми підтримуємо нашого Петю Шинкаря. Він молодець. І зараз цей час, коли ми тут каскуємо, там «Дизель-шоу» виступає. Так що в Петі все вийшло, слава Богу. Про унікальність, користь та актуальність фестивалю говорить головний редактор Закарпатської ліги КВН. Я вам хочу сказати, що Кушницький фестиваль – це взагалі унікальне явище. Аналогів взагалі нема ні в Закарпатті, не знаю, чи є в Україні. Подібних масштабів КВНівський фестиваль в селі – це явище, яке не має аналогів. Тому і учасники, і гості фестивалю сподіваються, що КВН в Кушниці і наступного року об'єднає гумористів з усієї України для того, щоб створити якісне позитивне шоу.